Незаконна поставка фармацевтичних препаратів до медичних закладів Запоріжжя. Харківські прокурори і поліцейські викрили міжрегіональну корупційну схему підкупу посадовців з метою підтасовки виграшу в тендерах. Представники харківських оптових фармацевтичних компаній підшукували когось у керівництві лікарні та пропонували за частку від контракту посприяти у перемозі певній компанії. Посадовці створювали умови, щоб до тендеру були допущені лише дві компанії, які були пов'язані між собою. З кожної такої оборудки лікарі отримували від 5 до 25% від суми контракту. Відомо, що найменше про два виграні тендери щодо поставок до медичних закладів у Запоріжжі на загальну суму близько 3 мільйонів гривень. Сума перерахованих коштів особисто медпрацівникам склала близько 300 тисяч. Менеджеру та директору харківських фармацевтичних компаній, що постачали ліки до комунальних та державних закладів охорони здоров'я, за завищеними цінами оголошено про підозру. Перевіряється причетність цих фармкомпаній до підтасовки результатів тендерів ще в десятку медзакладів у кількох областях.